Вони самі врятувалися з-під обстрілів та вимушено покинули рідну домівку. Але тільки-но опинилися у відносній безпеці, стали допомагати іншим. Переселенці з Маріуполя у Дніпрі організовують обіди для внутрішньопереміщених осіб. Усе роблять власним коштом. Скільки вже встигли наготовити і чи подобаються людям страви – далі у сюжеті. Запашний, домашній, свіже приготований гороховий суп Тетяна перекладає у спеціальну тару для перевезення. Коли ж одна страва готова, далі справа за заготовками для інших. А вже після ще й миття посуду. Щодня для дівчат на кухні – справжня робоча зміна. До 8 годин на добу вони за приготуванням страв. Усе для українців, які так само, як і вони самі, вимушено покинули рідну домівку і почали будувати життя наново. Це наш п'ятий обід комплексний. Ми готуємо перше і друге. Готуємо один раз у два дні. Зараз там проживає 23 чоловіки. Це 20 літрів супу, ну, перше, або борща, і 10 літрів другого, або каші, або макарони. Купують власним коштом, кажуть волонтери, бо зараз гуманітарки майже немає. А потім готове вже везуть до так званого хаб-шатра. Це шелтер у Дніпрі для переселенців з усієї країни. Побував в цьому стані, пережив це все. Ну, по-другому ти не можеш. Просто не можеш. У тебе немає ні варіантів, ні якихось отрицань. Ну, тобто, це все робиться іскренні. Окрім обідів, додають дівчата, також взяли на себе прання. Бельо забираємо, да, в середньому где-то вот раз в неделю, раз в 10 дней. Это большой ящик или даже два, в зависимости от количества постояльцев, потому что их там, ну, максимально бывает больше трех десятков. Вот. Ну, растратно это, конечно же, порошок, потому что это постельное, его нужно выстирывать хорошо, это вода, электроэнергия. Ну, это тот же самый бензин, да, потому что это находится довольно далеко от нас. А поки ж Вероніка закладає у пральну машину нову порцію одягу, гарячі обіди вже біля шелтеру. Привет. Тут у шелтері вже за звичкою у цей час люди виходять на спільну кухню. Усі з тарілками та столовими приладами. У черзі за гарячим супом Раміль з Сєвєродонецька. Вкусно дуже. Пойде, пойде, клас. Тим часом пані Ніна зі Слов'янська вже скуштувала суп. Без рідкого, каже жінка, не може, бо живіт болітиме. Сьогоднішній обід хвалить. Гарячий, вкусний суп. На цей обід маріупольці знову скупилися самі, але, кажуть, гроші їм будуть незайві. Тож, якщо хтось бажає допомогти, може написати волонтерам на сторінку «Хаб Шатра» в Інстаграм. Айміна Арнаут, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».